На Бахмутському напрямку українські воїни знищують російських окупантів за допомогою їхнього ж ландлізу. В руках наших захисників опинилася ціла колекція трофейної російської техніки, серед яких знаменитий танк Т-90. На позиції, де наша знімальна група працює сьогодні, українські бійці вже мають арсенал панцирників Т-72, а також гордість російського воєнпрому Т-90. Це танк Т-90, знаменитий танк Росії, який вони там хотіли Київ за 3 дні штурмануть, там брати всю Україну. Тепер виходить так, що він у нас. Ми забрали його. Контактний ліс такий собі. І ним, і їхніми ж снарядами ми даємо їм по шапці. Переречені програти – це 100%, тому що, я ж кажу, кожен вистріл цього танка – це 40 мінус чоловік в день. На Бахмутському напрямку обстріли майже не вщухають, розповідають наші захисники. Ворожі артилеристи роблять ставку на кількість ударів, а не на влучність. От як ви чуєте, є ці вибухи, постріли. Тиждень назад ще навіть, ну, коли не було морозу, коли це було багно, то такого не було. Було затища десь неділі 2-3. Практично ніхто не стріляв навіть. Ну, тому що, ну, просунутись було по цьому нереально. А зараз, да, активувалися всі бойові дії і, ну, ми продовжуємо давити ворога. Росіяни часто кидають свої танки і БТРи просто на полі бою, діляться наші бійці. Нерідко це абсолютно придатні до роботи машини з повним боєкомплектом. У них просто закінчується пальне, а поповнити запас ворогу нічим. Москалю все одно не пережить цю зиму, тому що він получить по самій гвинці, це по-любому. Навіть їхніми машинами, щоб вони там не, сюди не посилали в нашу Україну, то ми її заберемо, обслужимо, обробимо і ним же ж дамо здачу. Наші захисники наголошують, взимку чужинцям на українській землі буде не солодко. Навіть попри те, що командири ворожої армії не шкодують техніки, а солдат використовують як гарматне м'ясо. Насправді подібна тактика лише примножує невдачі російського війська та наближає Україну до перемоги. Ніна Коломієць, Олена Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».